Північно-східні регіони Китаю потерпають від рекордних снігопадів. У кількох містах оголосили надзвичайну ситуацію. Вихідними різко впала температура, мороз і сильний вітер спричинили обриви електромереж. Через негоду на дорогах багатокілометрові затори. Тож волонтери вийшли допомагати розчищати вулиці. Цей сніговий шторм, який почався ще наприкінці жовтня, назвали найтривалішим у Китаї за понад 50 років. Синоптики кажуть, причина у глобальних змінах клімату.